Один раз, паляниця. Щиро вітаю, друзі! Ви на каналі Культурний діяч в спорт-режимі. Мене звати Влад і це мій другий влог. З моменту виходу першого мого влогу вже пройшло рівно півроку. За цей час в моєму житті сталися деякі трагічні події, які два рази жорстко вибивали з творчого процесу. Про це розкажу в кінці випуску. Та незважаючи на всі труднощі, я не відходжу від своєї мрії та реалізації своїх планів, які озвучував у першому влозі. Та зараз я відновлюю роботу над своїм відеоблогом і приступаю до озвучки другого влогу. Та по черзі розкажу всі моменти. Погнали монтувати. Це моя полянка, друзі. Я вирішив їй дати назву, так як тут буде зніматись багато контенту, вона буде називатись Поляна Армада. В честь футбольного клубу, який я мрію створити. Тут буде зніматись більшість спортивного контенту та музичні подкасти. У найближчих влогах Поляна Армада зазнає великих змін та буде топ-полянкою. Ми вже проводили тренування перед нашою останньою грою тут. І зараз хочу вам це показати. Опа. Доброго дня. А що, 4 дні ловить? У нас сьогодні маленький турнір на підтримку ЗСУ. Зібрались з хлопцями трохи побігати. Що це вокзал, да, гудить? Ні, це не вокзал, ще вокзал не гудить. Вокзал тут воно на... А гудить нормально вокзал? На 9 етажах. Так, да, дуже сильно. На жаль. Опа! Полетіло. Погнали. А що ти ждеш? Ай-яй-яй! Це був двохденний турнір, присвячений збору коштів на підтримку ЗСУ. У той день ми перебували не в кращих фізичних кондиціях, так як це була перша гра за останні 2 місяці, але мали бойовий настрой та вирішили зібратись за годинку до гри у мене на полянці, щоб поспілкуватись, розім'ятись і вже потім йти на гру. Трохи побігавши, ми зрозуміли, що маємо тяжкі ноги. Дихалка також працювала не кращим станом, а ще до того додавалось то, що нам попалась топ-командочка з Кам'янського, та ми зрозуміли, що гра буде нелегка. Гарно розігрівшись, ми видвинулись на гру. У нашому складі на той день були 6 чоловік. Всіх зараз відмічу нікнеймами в Інстаграмі. Прийшовши на стадіон, нам прийшлося ще майже 2 години сидіти, чекати своєї гри, так як в той день було багато сирен. Але нам пощастило, нашу гру вони не перебивали. Грали ми з командочкою під назвою МКС. Та відразу скажу, що непогано тримались. Шкода, що лише 3,5 хвилини. Та пропустивши перший гол, ми великими силами пішли вперед, забувши про захист, за що прихватили ще 3 або 4 голи. Потім зрозуміли, що треба сідати назад, аби рахунок не був розгромним. Але то вже не допомогло, так як ми вже втомились. Та ця гра пройшла за чорнобаївським сценарієм, або, як ще кажуть, в одну калітку. І це стало рекордним розгромом нашої команди «Армада» та моїм особистим з рахунком 13-0. А треба було підтримувати фізуху. Та незважаючи на майже трагічний результат, ми гарно провели час, бо всі дуже скучили за футболом. Та я хочу подякувати організаторам турніру за високий рівень організації. А також подякувати суддям за гарне суддівство.
Також у цьому турнірі приймав участь Микита Полях, футболіст ФК «Верес», який грає у вищій лізі України, та ми з ним домовились про міні-інтерв'ю, яке ви скоро побачите на моєму каналі. У цьому турнірі приймали участь 24 команди, та виграла його команда з міста Харків. Та, як кажуть, не поразками єдиними. У цьому сезоні ми грали у чемпіонаті Кам'янського з футзалу за команду Дніпровського коксохімічного заводу, скорочено ДКХЗ. Ми зіграли 14 ігор, на деякі з них ми не змогли зібратись за об'єктивних причин. У когось праця, у когось справи, у когось різні фактори були. Але більшість ігор, на які ми збирались, ми виграли, зазнавши лише 2 поразки і 1 нічию. Що у результаті принесло нам 2 місце у групі С, що є гарним результатом для нас. Футбольну частину влогу я хочу завершити пропозицію команді МКС перевести матч-реванш, так як хлопці рознесли нас у минулому турнірі. І хотілося б дати якусь відповідочку, не залишати тут так. І хотілося б спробувати проводити прямі трансляції матчів на YouTube-каналі ФК «Армада» у прямому ефірі. У наступному випуску розкажу, що на то відповіли хлопці. Музичну частину влогу я розпочну нашою поїздкою з Міхою Штейселем до Дніпра, а також новиною про те, що я запустив лейбл «Кульбіт». Зараз вже доступна наша перша збірка під назвою «Тільки вперед» на платформі Bandcamp. Розказуй, що куди їдемо, що буде? Що їдемо давати концерт перший раз, де люди прийдуть, ну, саме на мене. Щось подивитись, послухати, покайфувати. А що будеш лобати? Та що, ну, лайв, сяду, візьму пандуру, навалю дуже великий хол, ага. Та і все, і підем м'ясо таке, що там всі будуть сидіти буде. Отак, будто вони м'ясне, під солями. М'ясне, зрозуміло, зрозуміло. Так, Міша грав десь 40 хвилин, потім почалась сирена, і він піймав її тональність. Це на радіо Kiss FM грав оригінал треку зі збірки «Тільки вперед», який ми також написали з Міхою. Та ми дуже були раді його почути. Це була шалена кількість
емоцій. І це вийшла кайфова поїздочка. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному влозі. Залишилась саме неприємна частина влогу про трагічні події. Півроку тому я почав знімати влог, але не зміг то завершити так, як моїй мамі після довгої хвороби стало гірше. Та я втратив дуже дорогу мені людину. Через що 2 місяці взагалі не брався до праці. Потім, трохи відновившись та навчившись нових навичків у відеопродакшені та не тільки, я продовжив працю та вже майже запустив новий етап у своєму влозі, але почалась війна. Це переформатувало всю країну. Та трошки зрозумівши, як рухатись зараз воєнний час, я прийняв рішення не відходити від своїх мрій і планів та продовжу знімати так, як скоро настане наша перемога і все понесеться з новою силою. Всім ще раз дуже дякую за перегляд. До побачення.